Верховна Рада в першому читанні ухвалила закон про незаконне збагачення. На користь законопроекту віддали свої голоси 316 нардепів. Закон передбачає доповнення Кримінального кодексу статтею 368.5. Згідно з нею, чиновники нестимуть відповідальність за придбання активів на суму, що перевищує 15 тисяч неоподаткованих мінімумів, а це 14 мільйонів 400 тисяч гривень. Винним загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна на користь держави. Також чиновників позбавлятимуть права обіймати певні посади строком до 3 років. Нагадаємо, 27 лютого поточного року Конституційний суд скасував попередню статтю про незаконне збагачення.